У свої 26 вона пише дисертацію, працювала в громадському русі, а потім сіла в чиновницьке крісло, вийшла заміж та народила сина. Ольгу Гришин-Грищук на Буковині знають з часів Революції Гідності. Саме з неї та ще десятка однодумців починався місцевий Євромайдан. Від першого дня, коли 23-го числа почалися власне ці процеси, і, напевно, до останнього, коли ще хоча б щось відбувалося пов'язане з революційності, ми були задіяні у цих процесах. Тобто до кінця всіх подій на нашій площі, на Київській площі, і далі все, що я вже роблю в своєму житті, воно теж насправді це імпульс після революції. Поки чи не найбільшим викликом для неї стала посада в обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Адже статусу громадської активістки перейшла у чиновники. Для мене це був виклик з двох сторін, тому що з однієї сторони це й певні компетенції, а з іншої сторони я давала дуже багато обіцянок людям, в тому числі і на Майдані. І для мене дуже вагомо було, що це не просто слова, а що треба слова довести якимось чином діями. І дуже легко осуджувати завжди зі сторони і казати, як зробити краще. Але прийти і зробити краще, мені здається, це саме те, до чого потрібно прагнути. Проте нині статус у Ольги знову змінився. Вона мати, і тепер рішучості до позитивних змін у країні в неї вдвічі більше, бо хоче, аби 9-місячний Дмитрик зростав в успішній країні. Тому повноцінна декретна відпустка – це не для неї. Впевнена, сучасне покоління, котре народилося вже в незалежній державі, не байдуже і здатне руйнувати стереотипи минулого. Для мене Україна – це саме те місце, де розвиватися так, як тут, я не зможу ніде. Це є моя земля і моя батьківщина. І де б я не була у світі, я завжди є частинкою України. Тому я, напевно, і хочу жити і розвиватися далі тут, бо краще, ніж на своїй землі, не може бути ніде. Якщо я не розчарована, то моя дитина теж не буде розчарована. Якщо я вірю в цю країну, то й мій син буде вірити у цю країну. Євгенія Гайфер, Антон Романюк, телеканал «Буковина».